Евакуаційні виходи, сигналізація, вогнегасники та решта передбаченого інструкціями. За словами начальника відділу Данила Білоножка, перевіряють все, як завжди. Зранку 5 лютого неочікуваних візитерів інспекторів ДСНС приймали в обласному багатопрофільному навчально-реабілітаційному центрі для дітей з інвалідністю. Тут навчається 261 дитина. Сьогодні перевірили одну з трьох будівель закладу. Решту інспектують уже без журналістів і камер. Наступний візит. З того, що побачили сьогодні, майже все гаразд. Недолік був тільки, що посередині коридору стоїть невеликий шкаф та знаходиться один вогнегасник на коридорі. Але як було з'ясовано у адміністрації даного закладу, його відправили на технічне обслуговування. Ми намагаємось робити все, що необхідне. Вогнегасники у нас є також забезпечені ми сигналізацією всі необхідні, гучномовці у нас, запасні виходи. Все намагаємось робити згідно інструкції правил. Наступна локація – оздоровчий табір для літніх людей на Березанівській. Заклад зараз відвідувачів майже не приймає через карантин. Процедура і критерії перевірки стандартні. Оглядають і коридори, і житлові приміщення. Розетки встановлені на неголючій основі. На вікнах решіток немає. Суттєвих порушень, каже інспектор, тут немає. Лише кілька зауважень на майбутнє. Кожний поверх від сходових маршів повинен відокремлюватися дверима. Для того, щоб сходові марші були не задимлювані при виникненні пожежі на якомусь поверсі. Люди могли спокійно евакуюватися назовні. Ці двері відсутні. Є зауваження до того, що шляхи евакуації, тобто облицювання стін коридорів, виконано з горючих матеріалів. Звичайно, ми приймемо до уваги ті зауваження, які були нам тільки що було звернуто нашу увагу, але ми фінансуємося повністю за рахунок державного бюджету і, звичайно, при надходженні коштів будемо шукати всі можливості, щоб усунути ці порушення. Позапланові інспекції триватимуть до квітня. Станом на 5 лютого протипожежні перевірки пройшли 5 закладів області з 87 запланованих. Порушникам дають приписи до усунення небезпечних об'єктів. У крайньому випадку можуть вимусити припинити діяльність. На ділі в більшості випадків злісні порушники обходяться адмінпротоколами і штрафами. Але вони як мотиватор не працюють зовсім. Адміністративний штраф складає 51 гривню. Це дуже малий показник для того, щоб якось мотивувати керівництво для того, щоб більше докладати зусилля для усунення порушень. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.